найбільш руйнування, тому що всі тут будівлі були повністю під кришу затоплені. Оце все, що ми бачимо, це нанесло з річки мул, якого до цього тут не було, тут був асфальт. Всі дома повністю знищені і все, нічого немає. Потрібно ліквідовувати цю катастрофу. Зараз завдяки програмі «Пліч-опліч» вже 13 областей приїхало до нас і допомагають нам комунальниками, технікою, і ми прибираємо це сміття разом всі. Звичайно, що дуже потрібно ще іншою допомогою, а це комунальна техніка, основна, яка розграблена була ще росіяни вивезли тут близько 750 одиниць техніки, а все інше це технології, це тут звичайно і за ці, навіть якщо ми відновимо людям житло і дамо там якісь місця проживання, але ми саму екологічну систему не відновимо так швидко і потрібно, щоб весь світ згуртувався і допоміг. Тут звозили всю вам допомогу, і я розподіляв людям. Прихожани. У нас були прихожани, ну, хто тут залишився, у нас було 20 чоловік, жили в підвалі, ви знаєте, так, 24 чоловік. Ну, всі, хто наші прихожани приходили, ми всіми забезпечили. З їдою, одежа, ну, тобто все. У нас було все, що можна придбати на перший, щоб прожити перші дні. Було все. І для того ми готували ще гуманітарну допомогу, готували на лівий берег. Після звільнення лівого берега ми мали туди теж їхати вже машинами, катерами і допомагати там теж і священники. Ми вже пережили окупацію 9 місяців і того знущання над нами, які були всім нашим українським народом. І 6 місяців нас бомбили кожен день нас обстрілювали, тому що перша лінія вважається. То знаєте, зараз як затопили, то вже, ну, від... До них просто холод. Я знаю, що з тими, як можна сказати, ще і багато людьми не на зуби, це неправда буде, але дійсно рождитися не хочеться. Обідно, серце крові обливається, стільки труда вложено, всього. Ми тут служили спочатку, тут служили. Потім, коли зірвали, пішли вони з церкви, бо тут дуже збили. От, тут зробили хаб з нього, поки думали так, ніж вже. Браконів затопило, аж нема де помолитися.